Ранковий обстріл на Прикарпатті під час повітряної тривоги збили ворожу ціль. Уламки ракети країни-агресора впали на господарську будівлю на Рогатинщині. Унаслідок цього відбулось займання. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на більшу площу. Виникла пожежа крівлі та грубих кормів в господарській будівлі на площі 10 метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. Ми закликаємо мешканців нашої області відповідально ставитися до сигналів про повітряну тривогу, не ігнорувати дані сигнали, а прямувати в найближче укриття або дотримуватись правила двох стін.